Темрява – ворог молоді. Про це йдеться у рішенні, яке було прийнято 23 грудня минулого року на сесії міської ради. Це ініціатива Асоціації батьків міста. Також питання пройшло обговорення на засіданні громадської ради. Це означає, що дітям і неповнолітнім, яким не виповнилося 16 років, забороняється в зимово-осінній і весняний період перебувати на вулиці, в громадських місцях, це тобто в кафе, барах, ресторанах, дискотеках, інтернет-клубах, без супроводу батьків після 21-ї години. У літній час дозволяється перебування до 22-ї години. Це рішення розроблено не для того, щоб допекти молоді, а задля посилення порядку. По-перше, батьки мають знати, де їх діти, а по-друге, малолітнім небезпечно і ні до чого перебувати на вулиці чи в барі у вечірній час. Ну, ми з вами дорослі люди і розуміємо, якщо ми не відпочили повноцінно вночі, то наступний день він для нас буде дуже тяжким. А дитині треба сприймати ту інформацію, яку вона отримує в школі, їй треба розв'язувати задачі, їй треба відповідати на уроках. І якщо дитина повноцінно не відпочила, вона не зможе якісно сприймати навчання, ту всю інформацію, і, відповідно, не матиме гарних успіхів і результатів у навчанні. Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».